хотілося б зараз дізнатися, які ж питання у нас бойові, які для нас актуальні. І, що саме головне, почути думку дійсно професіонала з великої літери. До речі, мій колега, депутат міської ради, тому ми зараз можемо це все попередньо поговорити. Але ялинка, Новий рік і, звичайно, хто за це відповідає? Наші шановні лісники. Тому, якщо зараз буде бажання, звичайно ж, ми поговоримо про ці питання, почуємо. І, звичайно ж, думка автора. Анатолій Павлович сказав, що це у нас... Кравченко Руслан Олексійович. Да. Та, Руслан Олексійович, сидіть, бо ви вже так, як на телебаченні, а в нас не телебачення, скажімо так, а просто звичайний YouTube-канал. Для громади, скажіть, будь ласка, де от у нас три ОТГ є, і де в цих ОТГ можна нам ялиночку купити? В Яхниках, село Яхники. Так. В ОТГ Лофицькому районі, село Яхники. Так. І в Сінчанській ОТГ, село Руд. І навіть ще купити ялиночку можна село Токарів нас, як їхати на Гадяч з правої сторони. І в нас у Лохвицькому районі два лісництва. Одне ДП Пирятинський лісгосп, Лохвицьке лісництво. І одне лісництво в нас ДП Полтавський лісгосп, Лохвицьке лісництво. У їх 7 тисяч гектар, а в нас 4. Який обсяг тих ялиночок? Ну скільки ми можемо розраховувати? Бо діток, я не знаю, у нас здається, що кожен же хоче свято в сім'ї. Ми для Нового року, наприклад, насаджуємо спеціально ялинки густо, і тоді робимо розрідження, щоб тоді вони росли краще. А є спеціальне в нас поле, це село Рудка в нас, ми там засаджуємо спеціальне поле для новорічних ялинок. І тоді їх повністю спилюємо. Я зрозумів, така ситуація. Грошей немає, спиногризів куча, беру сокирку, заходжу в ліс, рубаю, на виході мене ловлять. Яке покарання? Щоб знали зразу. Тепер дивіться, пішли в ліс, зрубали ялинку і що виходить? Ну, діаметром до 10 сантиметрів 1152 гривні. 1152 гривні. Не до 14 сантиметрів 1500 гривень. 1500 гривень. Ну, до 18 1852. Так ще плюс стаття там є. Ще плюс ще. Так що не йдіть, не рубайте ялинку в лісі, не треба. Да. От бо помало не покажеться, чесно кажу. Як в пісні не рубайте. Та ні, це не було, це я Юлю попитала. Ні, ви тільки що вона ж поки знайшла оце, а вона почала мені читати, а потім ще плюс ще стаття, там ще може теж скільки ж 340 гарантія буде, або 510. Там. Тобто плюс набагато простіше, набагато приємніше. Лучше 270 гривень купити. Да. Лісництво, будь ласка, приходьте, купуйте і все буде краще набагато. Що, у заводі на мене цікавить заводське, тому що там багато ялинок загалом. Це ваші представники, це просто перекупщики, хто це? Перекупщики. Тобто вони купують у вас, да. А потім їдуть туди в заводське і перекупують, да? Тобто, звісно, що ціна більша, так що має сенс приїхати, скажіть ще раз, куди? У лісництво. У лісництво, отримати свою ялинку, купити, і це буде коштувати приблизно, ну, можна зорієнтувати вартість там. Зараз я вам дам ціни, сфотографуєте їх. До 1000 штук, більше 1000 штук. Тобто це оптом йде, да, в нас тут? Ну що, і поштучно є. І можна і поштучно придбати? Так. Да. Є, так? Да? Так, да, менше 100 штук такі ціни, більше 100 штук такі ціни. Є, так. Потім більше 1000-3 тисячі. Це вже оптові ціни, ну, да, ми да, практично да. орієнтуємося на таких звичайних пересічних громадян, які будуть купувати. Тому от, ну, принаймні, зрозуміла ситуація. Калькуляція на ялинку. Калькуляція. Як можна перевірити, чи ялинка дійсно в законний спосіб вона зрубана, чи законний спосіб є вона зрубана? Є в нас такі бірки. Ось у нас бірки, і ми це клеїмо, ці бірочки. А ми зараз їх покажемо, а хтось скопірує собі. Так що, не таких бірочки, бо вони понумеровані, бачите? Ага, тобто... Шкідкод міліція приходить, пробила і... Я зрозумів. Тобто, якщо ми от зрубали ялиночку, приходимо, а там такі бірочки немає, то іди сюди, називається. Да. Скажімо так, Лохвицьке ОТГ стає дуже здорове, дуже цікаве, і туди входять ті питання, яких раніше не було. Тому саме хотілося б почути ті проблемні міста, які, можливо, ОТГ, а можливо і не ОТГ, зможе якимсь чином висвітлити, по можливості навіть їх вирішити. Те, що в нас ліс, як казав, це зелені легені, і поруч, і наліво, і направо трапляються такі випадки, що зараз уже з газом все стає складніше і складніше, а у нас люди,
як казали, беруть сокиру і йдуть кудись і вертаються незрозуміло з дровами. Ну, хочеться просто почути, як дійсно законним шляхом людина може, що вона може в лісі, які сухостої, не сухостої, які необхідні документи, до кого саме треба звертатися, тому що це дуже часто зараз виникає це питання. Вибірка в нас санітарно-вибіркова. Це нам назначає Харківський педагогічний інститут. Він нам приїжджає, вимічає, показує, які дерева нам пилять, які не пилять. Це санітарно-вибірковий. Є ще рубки РГК. Теж назначають нам Харківський інститут. Приїжджають, вони сюди назначають. І дивляться по віка. У нас таксаційний є журнал такий. І там віка написано, наприклад, 80-90, там які больні, які не больні дерева. І вони нам, ми дивимося по таксаційним, приїжджають нам, і вони нам назначають ці рубки. І тоді ми маємо право їхати пилять їх. Дякую за цікаву змістовну бесіду і нашим підписникам. Будь ласка, підписуйтесь на канал і дивіться, буде цікаво. Я надіюся, ми не втрачаємо нагоду спілкуватися в подальшому із лісництвом, тому ще раз щиро дякую. Каву будете? О. Та будем. Добрий вечір людям на